В нас на сьогоднішній день збільшилась кількість людей, які звертаються, були звільнені з органів, скажімо так, державного управління. Минулого року в нас таких людей було на обліку порядка до 3000, сьогодні маємо близько 7. В основному ці категорії – це економісти, юристи, люди з вищою освітою, фахові, які були скорочені з органів державного управління. А структура вакансій тепер має зворотній, якби, напрямок. У нас це дисбаланс між попитом і пропозицією постійно, скажімо так, відрізняється. Ми більшість вакансій все ж таки маємо вакансії, які сфери послуг, торгівля, робітничі спеціальності, виробничі спеціальності, наладчики, контрольори, зборщики, слюсаря, будівельні спеціальності.